Привіт, Дніпро! Шановні друзі, дозвольте від імені колективу Дніпровського обласного академічного театру драми та комедії привітати вас зі святом. Хочемо побажати процвітання, мирного неба над головою. Хочеться сказати, щоб наше Дніпро, хочеться побажати, щоб наше рідне місто з кожним роком ставало ще більш гарним, ще більш комфортнішим, ще більш європейським, а головне – культурним. І театр драми та комедії в цьому готовий вам допомагати. Отже, зі святом вас і приходьте до нас за емоціями.